Інформаційна служба продовжує ефір каналу ТВ. В ефірі черговий спецвипуск новин. Ми продовжуємо обговорювати перші результати виборів до Верховної Ради України. Міжнародні спостерігачі розчаровані парламентськими виборами. Про це представники ОБСЄ заявили на прес-конференції. Роз'яснили, до демократичних виборів є певні вимоги, яких українська влада не виконала. По-перше, всі кандидати повинні мати рівний доступ до ЗМІ, натомість державне телебачення працювало винятково на користь провладної партії. По-друге, мало місце залякування, підкуп та переслідування виборців. Спостерігачі помітили значну кількість порушень, проте не помітили бажання ЦВК адекватно відреагувати на них. І ще однією плямою парламентських виборів стало ув'язнення провідних українських опозиціонерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Представники ОБСЄ зазначили, вони відверті у своїх оцінках, оскільки вважають себе друзями України і сподіваються, що повні розчарування висновки лише підштовхнуть розвиток демократичного процесу в Україні. Тим часом прем'єр Микола Азаров сподівається, що всі міжнародні спостерігачі за виборами до Верховної Ради дадуть їм позитивну оцінку. Про це він сказав сьогодні під час зустрічі зі спостерігачами від СНД. Заявив, що ціла низка наглядачів дала позитивні оцінки і заявив, що сподівається, що всі інші міжнародні спостерігачі завершать свою роботу із позитивними висновками. В свою чергу представники спостерігачів місії Громадянський Союз Армена Мартиросяна дали високу оцінку проведеним в Україні виборам. Голова місії міжнародної організації зі спостереженням за виборами СІЗЕМО Олексій Кочетков зазначив, що парламентські вибори в Україні були достатньо прозорими та демократичними. Водночас спостерігачі від країн СНД не помітили серйозних порушень на виборах. Більшість з них мали суто технічний характер, говорять вони, і не могли суттєво вплинути на результати голосування. Такі висновки зробили, відвідавши загалом понад 2,5 тисячі дільниць. За словами спостерігачів від країн СНД, як голосування, так і підрахунок голосів відбувалися відкрито та прозоро. З бюлетенями у чергу. В одному з районів Києва вже понад 10 годин члени дільничної комісії не можуть здати коробки з виборчими документами до окружної комісії. Зробили 3 спроби, але в ОВК бюлетені не приймають. ОВК має свої аргументи. Спочатку наголошували, що коробки неправильно упаковані, потім вирішили, що результати взагалі необхідно перераховувати. Члени дільничної комісії побоюються фальсифікації, адже поки вони очікують в коридорі ОВК, доступ до коробок з документами вільний. Тобто нам ні акта не склали, не дали, нам нічого не дали, ми не знаємо. За цей час могли і взяти щось, і щось покласти. Спеціально давить нас і залякує, і давить, і не приймає в нас протоколи. А всі питання щодо того, що було з 29-ю виборчою дільницею, все відбулось в правовому полі. Так що. Тортури в окружній виборчій комісії у 216-му окрузі. Це Дніпровський район столиці. Ось у цьому приміщенні вже майже добу сидять члени дільничної виборчої комісії. Без їжі, у задусі та численними коробками з бюлетенями і протоколами. Майже кожні 20 хвилин приїжджає швидка допомога і рятує людей, яким стало погано безпосередньо у приміщенні. Потерпілі жаліються на роботу ОВК та їх організацію. За словами заступника голови окружної виборчої комісії Марини Конотоп, підготовка хороша і працюють вони як можуть. Там була описка в нас у протоколі, просто помилка. Допущена була помилка при написанні, і нам повернули цей протокол до опрацювання. Ми вернулись на дільницю, зібрали знову протокольне доручення і виправили цю помилку. Зараз стоїмо, ждемо. Самі собі шукали все, що ми могли, де пристроїтися. Ми сидимо на коробках, сиділи ми на ступеньках. Я лично сиділа і спала, тому що у мене вже просто відключався мій організм повністю. Організація була все правильно зроблена, але ми запрошуємо дільницю, ми читаємо протокол, потім цей протокол спускається до комп'ютера, в систему вибори заноситься. У Партії регіонів радіють попереднім результатом екзит-полів, виявлені українці, бо вважають, що це є правильністю вибраного партією влади курсу. Як мед для них і слова спостерігачів про відсутність суттєвих порушень на виборах, щоправда, закиди опозиційних сил про різницю між даними екзит-полу і тими даними, які є у ЦВК, регіонали вважають нісенітницею або звичайним випередженням подій. То ми путем элементарных арифметических действий можем определить, что вообще-то прогнозируются результаты, которые будут близки к тем, которые и я говорю, и которые говорит Турчинов. Поэтому не надо преждевременно устраивать какую-то истерику там, где ее просто не существует.
Маємо оновлені дані з Центральної виборчої комісії. Оброблено 61% протоколів, і ситуація не змінюється. Лідирує партія регіонів із результатом 34%. На другому місці об'єднана опозиція «Батьківщина». Вони поки що набирають 22% голосів. Третіми йдуть комуністи з результатом 15%. Дихає їм в спину політсила Віталія Кличка «Удар». За них поки що віддали голоси біля 13% голосів українців. Остання у п'ятірці лідерів – «Свобода». У неї майже 9% голосів. Про затори в окружкомах нам повідомляють із регіонів, зокрема, з такими ж проблемами, як у столиці. Ми про них щойно розповідали. За повідомленнями громадянської мережі «Опора» зіткнулися представники комісії на Волині. В окружкомі номер 19 у Володимирі-Волинському він працює під наглядом «Беркуту». Яка роль спецпризначенців у процесі підрахунку голосів, нам погодився телефоном прокоментувати координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора» у Волинській області Михайло Шелеп. Михайло, я вас вітаю, ви в ефірі, ми чекаємо від вас на подробиці. Доброго дня. Отож, сьогодні під ранок дільничні виборчі комісії передавали документацію всю в приміщення окружної виборчої комісії, але оскільки люди втомлені, великий наплив людей, черги, і кожен намагався чим швидше потрапити до окружної комісії, фактично виникали конфлікти. Тобто, того, який час, дійшло після Києва, і дійшло до того, що окружна виборча комісія змушена була викликати «Беркут», оскільки там сама передача документів відбувається в актовому залі районного клубу, якби «Беркут» оточив сцену, на якій відбувається засідання ОВК, де здають безпосередні документи. І, власне, вже через кордон «Беркута» проходять члени комісії для того, щоб передати свою документацію. Таким чином, унеможливлюючи якоїсь тисняви, чи штовханини, чи будь-яких конфліктів. Все більш-менш зрозуміло. Я дякую вам за інформацію. На цьому у нас поки що все. Наступний випуск новин рівно за годину. Будь ласка, дочекайтеся.